Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чечко. У Збаражжі після дощу і граду сьогодні підтопило 5 господарств. Вони знаходяться на вулицях Тургенєва, Рильського, Костомарова і Бандери, повідомив начальник Збаразького відділу пожежно-рятувальної служби Ігор Ваверчак. За його словами, підтоплені підвали і кухні. Рятувальники відкачали воду з підвалу на вулиці Тургенєва, Рильського і Костомарова і зараз працюють на вулиці Бандери. Збаражчани прибирають град на вулиці Грушевського. Половина 12-ї почалася сильна громовиця і зразу поляв сильний дощ. Ми нічого не змогли зробити, бо все засипало спочатку градом, а тоді сильним дощем. Град став, все, і вся вода зупинилася на подвір'ї, заливало як хотіло. Я навіть не вірю, що ми то можемо порахувати тільки за того, що затоплений весь город, всі посіви пропали, повне подвір'я води і... Дякуючи нашому МЧС, що вони встигли, щоб мені не зайшла вода ще в хату. Близько 12 години 30 хвилин на пункт зв'язку пожежної частини міста Збаража поступила інформація. Після грозів, великих дощів було затоплено 5 домогосподарств. На місце події було направлено черговий караул, особовістка чергового караулу міста Збаража. Значить, це були вулиці домогосподарства Рильського, Тургенєва, Костомарова, Степана Бандери. На сьогоднішню годину, значить, вже 4 домогосподарства відкачали воду. Це було і в підвалах, і в сутеринах, і з приватних подвір'. Станом на 15-ту годину довикачується 4-те домогосподарство по вулиці Костомарова 10, і після цього слідуємо на Степана Бандери 9. Більше про події дивіться у підсумковому випуску о 19-й годині. Також шукайте більше інформації на нашій фейсбук-сторінці ЮА Тернопіль. В Україні розпочалася виборча кампанія до парламенту. Відсьогодні кандидати в народні депутати від партії та мажоритарники можуть подавати документи в Центр виборчком для реєстрації. Після цього можна розпочинати агітацію. Партії мають час до 10 червня, щоб провести свої з'їзди і висунути кандидатів у нардепи. Подання документів у ЦВК завершиться 20 червня, а 25 червня – останній день реєстрації. Знятися із перегонів кандидати можуть до 30 червня, тоді ж оголосять остаточний список тих, хто хоче пройти до парламенту. Також голова Центральної виборчої комісії Тетяна Сліпачук повідомила, що відсьогодні громадяни можуть подавати заяви на зміну місця голосування. Це зробити можна до 15 липня. Ми телефонували до начальника відділу ведення Державного реєстру виборців Тернопільської міськради Ірини Бурди. Вона повідомила, що сьогодні тернополяни, щоб змінити місце голосування, не зверталися. Календарний план та роз'яснення щодо проведення передвиборчої кампанії від Центральної виборчої комісії працівники Тернопільського відділу виборців не отримували. Нагадаю, під час першого туру виборів президента 31 березня майже 1700 осіб звернулися до Тернопільського міського відділу Державного реєстру виборців. І дострокові вибори до Верховної Ради відбудуться 21 липня 2019 року. Їх призначив президент Володимир Зеленський. Указ про розпуск парламенту і вибори до нього набув чинності вчора. Голова Верховної Ради Андрій Парубій заявив, дострокове припинення роботи парламенту вважає незаконним і указ буде оскаржений у Конституційному суді. Дві гранати і 26 набоїв різного калібру знайшли поліцейські в жителя одного із сіл Борщівського району. Чоловік розповів, знайшов ці предмети в гаражі після смерті батька. Про те, що в нього можуть зберігатися боєприпаси, поліцейські дізналися від його односельчан. Про це новинам сьогодні повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. За його словами, боєприпаси поліцейські вилучили та очікують на рішення суду, щоб направити зброю на експертизу. Також 60 набоїв та металеву банку з порохом знайшли поліцейські в жителі села Мовчанівка Підволочиського району. Чоловік розповів, знайшов набої в поліетиленовому пакеті неподалік посадки. Планував усе віднести до поліції, але не встиг. За словами Сергія Крети, поліцейські розслідують ці два провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». 30 медиків взяли участь у забігу «Лікарі проти раку», щоб зібрати кошти на лікування двох колег, в яких виявили рак. Також його провели, щоб привернути увагу громадськості і медичної спільноти до проблеми онкозахворюваності. Такий марафон організували в рамках дводенної всеукраїнської конференції «Первинні імунодефіцити. Шлях у доросле життя», яка розпочалася вчора у Тернополі. Забіг відбувся на набережній Тернопільського ставу. Як це було, бачив Богдан Буденчук.
О 7:30 учасники забігу збираються біля надставної церкви. Доцент кафедри педіатрії Тернопільського національного медичного університету Тамара Воронцова бігтиме дистанцію 2 кілометри разом із собакою Голдою, яку її син, ветеран АТО Олексій Воронцов, привіз 2 роки тому зі Сходу. Разом, тому що вона член сім'ї, вона завжди підтримує всі наші починання. Імунодефіцити – це надзвичайно важлива ситуація, і ця проблема буде підніматися з кожним роком, враховуючи екологію, враховуючи нашу ситуацію в Україні. Тому розвиток медицини, розвиток науки якраз направлений на це лікування. І швидше всього, більшість цих хвороб і будуть мати в основі ці імунодефіцити. Тому ми повинні знати. Світлана Шарапова працює 13 років імунологом в дитячому центрі онкології Мінську. Жінка запропонувала провести цей забіг у Тернополі під час проведення всеукраїнської конференції. Каже, що колеги підтримали її ідею. Ціль даного забігу для того, щоб кожен учасник здав символічну суму на допомогу двом медикам в придбанні ліків. Біжить дистанцію виконавчий директор громадської організації «Рідкісні імунізахворювання» Оксана Стрільникова. Жінка приїхала на конференцію із Києва. Справа в тому, що хвороба рак зараз дуже поширена і, скажімо так, скошує все більшу і більшу кількість людей і наших знайомих. Через те, коли запропонували, виникла взагалі така ідея взяти участь в пробігу, ми не роздумуючи вирішили. То ми зараз думаємо про двох найближчих людей, лікаря і громадського активіста. Організувала забіг у Тернополі завідувач кафедри дитячих хвороб Тернопільського медичного університету Оксана Боярчук. Такий захід в Тернополі відбувається вперше. У нас є гості не ті зі всієї України, зі всіх областей, абсолютно зі всіх областей є як дитячі, так і дорослі імунологи, а також є гості з Білорусії, з Греції і з Польщі. Сьогодні деякі наші колеги борються із раком, і для того, щоб підтримати їх, ми вирішили організувати цей забіг. Закінчився забіг на пляжі Циганка. Під час марафону зібрали 9700 гривень. Богдан Буденчук, Андрій Прокопів, новини. У всеукраїнській конференції «Первинні імунодефіцити шляху доросле життя» цього року взяли участь 250 учасників. Конференцію проводять із 2004 року, щоб покращити діагностику та лікування пацієнтів із первинними імунодефіцитами в країнах Центральної і Східної Європи. На конференції медики обговорюють наукові дослідження в цій галузі, повідомила завідувачка кафедри дитячих хвороб Тернопільського медуніверситету Оксана Боярчук. На вірність українському народу сьогодні в Тернополі присягнули 12 поліцейських. Серед них троє – співробітників роти патрульної служби поліції особливого призначення «Тернопіль» і 9 бійців батальйону поліції особливого призначення «Львів». Складання присяги відбулося в обласному управлінні Нацполіції. За словами речника цього управління Сергія Крети, протягом 2,5 місяців поліцейські проходили курс навчання в тренінговому центрі обласного управління Нацполіції, вивчали законодавчу базу, засвоювали на практиці вогневу, тактичну підготовку і заходи фізичного впливу. Це все ж таки насправді поклик душі. Я думаю, що в такий непростий час для України кожен громадянин нашої держави повинен вносити все ж таки свою лепту в розвиток, а в нашому випадку ще й в захист цієї держави, нашої держави. І на цьому у мене все. О 19 годині чекатиму вас тут із підсумковим випуском новин. До цього більше інформації шукайте на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Залишайтеся із нами.